Новини на телеканалі «Миколаїв». В студії Валентина Гурова. Вітаю. У Миколаївському апеляційному суді після перерви для виклику свідків завершився розгляд апеляційної скарги Олексія Казимирова щодо притягнення його до адміністративної відповідальності. Поліцейські закидали йому керування автомобілем у стані наркотичного сп'яніння. Суддя має допитати трьох свідків. Це Григорій Мелкум'ян, який стверджує, що за кермом мерседеса був саме він, та патрульні поліцейські першого екіпажу, який і затримував автомобіль. Першим суддя заслухала Григорія Мелкум'яна. Він продовжував стверджувати, за кермом автівки 6 березня сидів саме він. Проїхали повз, стояла поліцейська машина. Ми повз проїхали, і вони за нами. Ні, ми там зупинилась справа. І так як у мене не було водійського посвідчення, я пересів на заднє сидіння. Я бачив, що ззаду в дзеркалі, що вони розвертаються. Коли приїхали поліцейські, хтось був у машині чи вже нікого? Всі були в машині. Всі були. Скільки вас було в машині? Троє. Ви кажете, що ви були за кермом? Так. Позаду. Григорій Мелкуман стверджував, що пересідав на пасажирське сидіння, не виходячи з машини. Поліцейський Олександр Назаренко свідчив суді, що бачив на власні очі, як з водійського місця виходив Олексій Казимиров. Я бачив, з водійського місця вийшов Олексій Казимиров. На якій відстані ви були, що ви так побачили, що це був саме Казимиров? Ви його особисто знаєте? 50 метрів. Ні, я його особисто на той момент не знав. Олександр Назаренко описав і те, як виглядав на той момент Олексій Казимиров. Адвокати наголошували, що і Мелкум'ян, і Казимиров були вдягнені джинси та однакові куртки. Поліцейський зауважив, що на Казимирова була шапка. І ще раз підтвердив, з водійського місця вийшов саме Олексій Казимиров. Захисники знову повернулись до ознак наркотичного сп'яніння та відмови Казимирова пройти медогляд. Ви направлення йому виписали? А він просив направлення. Так, за законом положен, направлення виписуються. Під час заключних дебатів адвокати ще раз зауважили на те, що для обвинувачення доказів і наявних свідків недостатньо. Просимо відмінити постанову Заводського районного суду міста Миколаєва від 18 травня 2018 року стосовно Казимирова Олексія Олексійовича у зв'язку з відсутністю складу злочину. Ті поліцейські, які безпосередньо складали процесуальні документи, які стали підставою для притягнення Казимирова до адміністративної відповідальності, вони прибули на місце події вже спустя 10-15 хвилин, а може і більше, і самі очевидцями безпосередньо тих фактичних даних, які вони вносили як посадові особи до протоколу, вони не були. Суддя, заслухавши всі думки, винесла постанову. Суд постановив апеляційну скаргу захисника Казимирова Трушникова задовольнити постанову Заводського районного суду міста Миколаїв 18 травня 2018 року про притягнення до адміністративної відповідальності Казимирова за частиною 1 статті 130 скасувати та прийняти нову постанову. Провадження у справі про притягнення до адміністративної відповідальності Казимирова за вчинення ним адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 130 КУпАП України, закрите за відсутності складу адміністративного правопорушення. Постанова апеляційного суду набирає законну силу негайно після її винесення та її остаточної оскарження не підлягає. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Керівництво Федерації футболу України прийняло рішення про видачу атестатів, що дають командам право на участь у всеукраїнських змаганнях під егідою Професіональної футбольної ліги України у сезоні 2018-2019. Місто Миколаїв представлятиме один колектив – муніципальний футбольний клуб «Миколаїв», який продовжить виступи у першій лізі чемпіонату країни. Минулого сезону у другій лізі виступали дублери «Біло-синіх» муніципальний футбольний клуб «Миколаїв-2». Станом на сьогодні клубу немає у списку тих, хто отримав атестат. Справа в тому, що МФК «Миколаїв» подає одну єдину заявку, яка є. Тобто ця заявка, в якій йдуть футболісти із МФК «Миколаїв» і з МФК «Миколаїв-2». Тому автоматично друга команда відразу вона плюсується до першої заявки. На сьогоднішній день атестат отримав і МФК «Миколаїв», і МФК «Миколаїв-2». Тобто сьогодні обидві миколаївські команди, які грають в першій лізі та у другій лізі, вони отримують атестат і матимуть змогу грати у наступному сезоні років 2018-2019. І наразі це всі новини. Побачимось вже о 8:30. Залишайтесь з нами.